механізм наступний: прийти на підприємство, написати заяву на реструктуризацію заборгованості про себе, обов'язково треба мати паспорт. Ну і по можливості якусь певну частину заплатити. Тобто, щоб це не гола реструктуризація була, а, скажімо так, певна сума заборгованості була сплачена. Зараз іде опалювальний сезон, призначення субсидій, і споживачі, які накупили заборгованості, вони зацікавлені в переоформленні субсидії чи оформленні нової субсидії і заключенні договору на реструктуризацію. По зборгам субсидія не дається.